Особливі відзнаки для тих, хто живе з Україною в серці. Напередодні Дня Незалежності їх отримали понад два десятки героїв з Франківська та Прикарпаття. Першу медаль 80 років УПА вручають живій легенді – командиру сотні Української повстанської армії Мирославу Симчичу із позивним «Кривоніс». Він 5 років воював в УПА, а 32,5 провів за колючим дротом за те, що не хотів покаятися перед радянською владою. А однією з найуспішніших військових операцій під його проводом – став бій за Космач, де полягли понад 400 НКВД-стів. Він дуже був талановитий, був у Дземброні, був бій сильний із пограничниками. То ранили Мороза, Мороз підкликав Кривоноса, доручив, сказав, приймай команду на себе, закінчив бій. Цей закінчив переможний бій. Легендарний сотник УПА наступного року відзначатиме свій столітній ювілей. Утім, таких героїв, каже міський голова Франківська, залишились одиниці. Тож ця відзнака символічна. На жаль, цього року вже тільки одиниці залишилися, навіть не в місті, а в краї ветеранів УПА. Ну, зрозуміло, це людям вже по 99, по 100, старше 100 років. Тому цю першу нагороду – це є така символіка, символіка національно-визвольної боротьби, яка, на жаль, далі продовжується новітнім поколінням. Але це спадковість, і саме ця нагорода, вона каже про те, що нашій державі набагато більше, ніж 31 рік. І ми сьогодні відзначаємо річницю відновлення української держави. Ювілейні відзнаки нині вручають не лише упівцям та ветеранам, але й історикам, бо ж стоять на варті правди та боронять пам'ять про українських героїв. Це визнання певної праці багаторічної над дослідженням історії українського визвольного руху, яку особисто проводжу як керівник музею, як цей поява праць, популяризація історії української повстанської армії, організації українських націоналістів. Будьмо гідними наших попередників і наших сучасних героїв, адже за нашу власну державність ми платимо високу ціну. Цінуємо кожен день, підтримуємо один одному і, звичайно, допомагаємо нашим Збройним силам України. У День державного прапора за честь і звитягу нагороджують і воїнів сьогодення. Серед них Юрій Титоренко – молодший сержант, бойовий медик мотопіхотного батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади та у цивільному житті заступник директора муніципальної інспекції добродії. На захист своєї батьківщини він вирушив з початку повномасштабної війни. Я радий, що тут знаходжусь, радий тому, що я був один з тих, хто піднімав наш державний прапор. Радий, що залишився живий. Лише непокоїть, що я зараз не можу знаходитися разом з своїми хлопцями, яким необхідна моя допомога. Загалом пам'ятні відзнаки отримали 15 військовослужбовців. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.